Давай п'яй ти в голосі. Вітаємо тебе. Дякую. Ну що, запалив сцену, слухай, це було дуже круто. Повернув 4 крісла, було за тебе змагання. І твої емоції, як зараз? Слухай, я зараз не розумію взагалі. Я перше, що я побачив, Надя Дорофєєва, і такий, ну все, перший квиточок. В минулому сезоні я теж таки перший побачив. І потім повертається ще три крісла, і я такий, типу, ні, все, пісня закінчилася, тільки Надя. І Потап каже, так ми повернулися всі в чотирьох, і я такий, ні. Не повірив. Чесно, ми дивилися по екрану і теж такі, коли повернулися, це дуже круто. Так. Клас, на останні секунди. Хвилювався? Дуже. Більше, ніж зазвичай. Загалом, коли в мене є якийсь перформанс, я не хвилююся взагалі. Ну, типу, я впевнений в своїх піснях, я їх знаю на зубок, все чітко. Тут сьогодні щось якась магія, тому що я знаю текст до кожної літери, але якось мене так підразібрало, і я думаю, ого, ну треба тащити, заявив. Ну, це щось інше. Треба, це прикольне, це дуже прикольний експірієнс, тому що я промірковував собі на початку, що яка буде реакція і чи не зіб'юся, якщо я побачу, коли повертається тренер. Що все, розслабився і все нормально? Ну, знаєш, просто відволікся від того і такий, о, а текст собі сам, музика собі сама, а ти вже... Такий. Ну, все. Правильно. Артист на сцені, що тут казати. Слухай, ну насправді було передбачено те, що ти підеш до команди Потапу, але чи не задумувався ти щось змінити трішки свій напрямок з хіп-хопу, перейти на щось інше і обрати когось іншого? Ну, все ж таки, вибір був. Цікаво. Дивись, якщо ти бачив його останню роботу з Мозгі Бенд завтра, там же ж все ж таки не класичний реп. Вони зараз експериментують з гередж, хаус напрямком. І мені здається, це... має бути і в нашій практиці, скоріш за все. Справа в тому, що мені подобається, як Потап підходить до справи. І тому я обрав його. Для мене це не було вочевидь. 100% не було. Бо я розмірковував, кому піти. Надя Дорофєєва, maybe. Але я більше її симпатизую як артистові, аніж як продюсеру або тренеру. Це моє найулюбленіше шоу. А з Київстар ТБ я можу передивитися в будь-який момент, коли захочу. Навіть на знімальному майданчику «Голос України». Київстар ТБ. Дивись вдома і будь де. Шукаєш собі продюсера зараз? Ні. Ну, ми знаємо, що більше... ти працюєш або працював з Іваном Дорном, так? Є ти така підкорив історія. Його на Atlas Weekend. Трохи інакше було. Ми познайомилися на фестивалі вуличної музики у Києві у 2017 році. Я тоді закинув заявку. В мене був перформанс на 5 пісень. І це була історія на Поштовій площі, коли пішла злива, і всі розбіглися. І я просто співав своїх пісень. А ти продовжував? Так. Ну, треба тягти. І потім зі мною зв'язалися хлопці з команди «Мастерська» і кажуть, чувак, давай знайомитися, є пропозиція. Тоді ми познайомилися з Ванею, і у 2017-му вперше сцена «Мастерської» була представлена на Atlas Weekend. Слухай, 2017 рік, 5 років тому, чому раніше не йшов на «Голос країни», а вирішив саме у 2021-му, 2022-му вже році йти? Дорно, брат. Бро, знаєш, яка штука? Мені здається, що раніше був трохи інший формат. Я просто адекватно дивлюся на формат «Голосу» і розумію, що якщо я, як репер, який не співає, йде тягатися з вокалістами сильними, ну, я не знаю, яке порівняння можна провести, щоб натякнути на те, що мені тут начебто робити було нічого. Але все ж таки цього року мені написав один з менеджерів, кастинг-менеджерів, Натан Герасимчук. Дякую тобі, друже, за те, що ти написав. Дядьку, це було недаремно, бачиш? І він написав і каже, спробуй. Я кажу, чувак, там співають, я декламую. Спробуй. Ай, греть з ним. Я спробував, все вийшло. Спробував дуже вдало. Співпали зірки, розумієш? Просто співпали зірки в потрібний час, у потрібному місці. Слухай, ну, але тоді цікавить питання, чи будеш ти щось пробувати інше в проєкті «Голос», чи ти будеш просувати свою нішу? Я хочу експериментувати і поєднувати. Мені здається, це ідеальна штука, я не буду загадувати наперед. Спробуй. Тобто ти заспіваєш? Може бути. Все може бути. Ну, «Голос України» може бути все. Ти знаєш, я коли їду додому чи просто їду, я слухаю ТФМ.
Де я можу тебе почути? З 6 до 9 щобудня. Я веду лінійний ефір. Якщо Наталі питається, де вона може тебе почути, то я тоді спитаюся, як я можу туди потрапити? Ага, це вже інше питання. Питаєш в Наталі. Так, ну тоді ми поговоримо вже за бекстейджем. Дякуємо тобі за цю розмову. Зараз біжи, відпочивай, хоча знаємо, що ти біжиш на роботу насправді, але зробимо вигляд, що ти йдеш трішки передихнути. Дякую. Видихай, так. Дякую, дякую, ура! А у чому твоя суперсила? Розкажи нам та отримай крутий подарунок – 3 місяці доступу до Kyivstar TV з пакетом преміум HD. Умови дуже прості. Підписуйся на YouTube-канал «Голос України» та залишай коментар під цим відео бекстейджу. У чому твоя суперсила? Та додай хештег «Kyivstar суперсила». Чекай наступного випуску бекстейджу, щоб дізнатися, чи є ти серед переможців. Ви знаєте, що робити. Підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі та ставите вподобайки. Це був другий випуск бекстейджу найграндіознішого шоу країни «Голос країни». А ми зустрінемось з вами вже за тиждень, але вже з новими героями. До зустрічі! Па-па! Па-па!